Моє ім'я Світлана Купрій, і я психолог з Квіхел. В психології я вже досить давно, більш ніж 15 років. Опинилась тут у дуже типовий спосіб. Я хотіла зробити кращим моє життя і назавжди позбутись негативних почуттів. Чи вдалося то мені? І так, і ні. Чи стало моє життя кращим? Так, звісно, так. Чи є в ньому досі гнів, розчарування або роздратування? Так, я досі іноді відчуваю це. Але ж я навчилась чути себе і краще розуміти себе. Який я психолог? А я той, який завжди поруч, який витримує і підтримує. Тож, якщо ви хочете краще розуміти себе, свої почуття, свої цінності, справлятись із втратами і бути провідником у своєму житті, приходьте, будемо робити то разом.